показував геніталії дітям 21-річний юнак у Кропивницькому. З власних джерел стало відомо, що сталося це на селищі Гірничому, де той і проживає. Батьки малечі побачили його у сквері і викликали правоохоронців. Раніше несудимого кропивничанина поліцейські затримали за розбещення неповнолітніх. За вказаним фактом слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочали та розслідують кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх» та частиною 1 статті 301 Кримінального кодексу України «Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів». Четверо дітей вакцинували від коронавірусу на Кіровоградщині. Двоє отримали щеплення у Новомиргороді через наявність хронічних хвороб, які можуть ускладнити перебіг COVID-19. Ще двоє в Олександрії зробили процедуру для виїзду за кордон на навчання. Імунізованим від 16 до 17 років. Для них передбачена лише вакцина Pfizer. Діти віком від 12 до 15 років, вони можуть приходити лише з батьками до педіатра чи до сімейного лікаря, а дітки віком від 16 до 17, вони можуть і самі приходити до сімейного лікаря. І лікар обов'язково видає один з наступних документів. Медичний довідок, що дитині про їх показанням є супутня патологія, дитинка може щеплюватися. Використовується для щеплення лише вакцина Комірнаті Pfizer. І інше, треба підтверджену довідку про те, що дитина, їй потрібно провести щеплення в зв'язку з тим, що вона перетинає кордон, а для цього треба документальне підтвердження або на навчання вона виїжджає, на міжнародні спортивні змагання. Смертельна ДТП сталася біля селища Завалля Голованівського району. Водій «Опеля» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим автомобілем. Керманича та пасажира «Опеля» з травмами доставили до лікарні, а 33-річний водій «ВАЗа» помер на місці. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. За вказаним фактом інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Влетів на автомобілі у яму та залишився без ока кропивничанин Дмитро Гребенюк. Сталося це 2 тижні тому під час зливи. Водій автомобіля «Шевроле» близько 9-ї вечора їхав по вулиці Вокзальній та не побачив ями і в'їхав у неї. Спрацювала подушка безпеки, втім осколками чоловіку вибило око та 2 зуби. Крім цього, залишились подряпини на обличчі. Чоловік одразу викликав швидку і поліцію. Каже, ситуацію так просто не залишить. Наразі найняв адвоката. Був сильний дощ, і якби дорожнє покриття особо видно не було. Я дуже медленно їхав. Ну, кілометрів 20, максимум 30 кілометрів в час. І в'їхав в дуже глибоку яму все-таки. Сработала подушка безпеки, і вона як-то то ли неправильно сработала. Ну, поки ще до кінця неізвісно, що там, як случилось. І визвали ще поліцію, звісно. А поліція неправильно вообще это все трактовала, то есть не по той статье, там должен был быть как бы ненадлежащее состояние дорожного покрытия, а они выписали, типа, не убедился в безопасности. Вот. Есть тоже такой нюанс, это еще тоже будем оспаривать. Шкільні портфелі безплатно отримують першокласники з багатодітних сімей Кропивницького. Наплічники будуть наповнені необхідним набором шкільних аксесуарів. Про це повідомили в управлінні молоді та спорту міської ради. Наразі в обласному центрі проживає понад 1000 багатодітних сімей. З питань отримання портфелів варто звертатися у Кропивницьку міськраду в 313 кімнату або ж за номером телефону, який ви бачите на екрані. Завтра, 6 серпня, на Кіровоградщині синоптики обіцяють дощі, але і спеку ніхто не скасовував. Зокрема, вночі очікується місцями невеликий дощ, а вдень гроза і град в окремих районах. Вітер південний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями шквал. По області температура вночі буде до 20 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до 32. По Кропивницькому вночі синоптики обіцяють до 21 градусу тепла, а вдень максимум 31.